Дирекція Тернопільської Укрпошти оформляла акти виконаних робіт та ставила у них відповідні відмітки від імені підрядної організації, про нібито надані послуги, кажуть у Службі безпеки України. Правоохоронці встановили, що між Укрпоштою та місцевим підприємством був укладений договір з обслуговування реєстраторів розрахункових операцій. Насправді ж такі операції проводили самі працівники, кажуть у СБУ. Під час обшуків у робочих кабінетах та помешканнях зловмисників вилучено комп'ютерну техніку, документи бухгалтерського обліку, а також електронні носії даних за матеріалами СБУ, поліції відкрито кримінальне провадження з частинами 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Директор Укрпошти здивований звинуваченнями Служби безпеки України. Каже, що з підприємством, що проводить обслуговування реєстраторів розрахункових операцій, співпрацюють ще з 2014 року. Всі операції проводили згідно з законодавством. Я здивований, тому що всі, значить, ну, попередні дії, значить, а з цією фірмою фірмою, ми з 14 року працюємо, яка вигнала всі конкурси, тобто і все підписано, як то кажуть, вірно, юридично, тому і тому я здивований. За даним фактом тривають слідчі дії.